Привіт усім! І знову з вами я, Анна. Наступне відео із циклу «Як запилювати ахіменеси? Як отримати насіння?» Отримувати нові сорти, нові гібриди. Перед цим я вам показала, як каструвати квіточки, як чекати, коли дозріне материнська частина. Тепер я вам покажу, як саме запилювати. Є декілька різних способів. Вибирайте той, який вам подобається найбільше. Один із них безпосередньо використовуючи пиляки і торкаючись їх до приймички. Але є недолік, пилок сипеться і всі квіти, які довкола, можуть засипатися цим пилком. Так, другий спосіб. Пензлик. Має недолік. Один пензлик використовується на пилок лише одного сорта. Після того його треба дуже гарно вимити, висушити і використовувати вже після того, як висохне. Наступний спосіб – зубочистки. Звичайні зубочистки. На кожну квіточку окрему свою зубочистку, яка потім викидається. І мій найулюбленіший спосіб – знову ж таки моє шило. Улюблене. Я шилом торкаюся до пилку, а потім пилком торкаюся до приймочки. Чому використовувати легко? Тому що маю вологу ганчірку біля себе, потім пилок витираю. Звичайними медичними серветками спиртовими протираю шило, воно швидко висихає і готове до наступного використання тут же ж, одразу. І за один раз можна запилити одну рослину декількома різними варіантами. Ось спробуємо зараз запилити наш сорт Lady Sleepers пульчерімою, в якої дуже важко зловити момент, коли є пилок зрілий. Ця квіточка начебто ще не засохла, дуже молода, тільки відкрилася, дуже мало пилку. І він, коли дозрівший, його не видно тут. Але всередині квітки після розривання він може сипатися в трубочці. Ось тут. Крихітні-крихітні пилинки. Вони також годяться для запилення. Інколи, якщо в пиляку нічого не лишається, можна просто-напросто приймочкою торкатися ось так от до трубочки. Або беремо в руки обережно квіточку, беремо пилячки і запилюємо. Недолік цього способу – пилок сипеться і лише кінчики приймочок пилку. Якщо взяти, наприклад, шило, ось на кінчик шила потрапляє пилок. Його майже не видно, але можна геть торкатися ось так по всій поверхні приймочки. На пальцях вже є пилок. Я тому одягаю перчатки, тому що їх можна одразу помити. Витерти і не треба руки постійно мочити. Ось таким чином я запилюю. По тому, як нанести рівномірно на всю приймочку, найкраще підходить пензлик. Якщо у вас багато тонесеньких маленьких пензличків, то краще, звісно, наносити ними і мити їх потім. У мене, на жаль, мало тоненьких. Ну, тому так декілька таких рухів. Ну і, умовно кажучи, квітку ми запилили. Так, що ж далі? Коли у вас лише один варіант, можете так і лишити. Якщо ж декілька різних варіантів, обирайте для себе, як або бірочку вішати, або треба якось позначити. Я для кожної квітки вибираю ниточку власного кольору. І цим кольором, цією ниточкою, підв'язую всі варіанти від цього сорту запилення. Наприклад, в мене фіолетова для пульчеріми. Це коротенький відрізочок, треба трішки довший, тоді зручніше
берете, заводите, зав'язуєте, і фактично перші два тижні вона може висіти, і ви дивитеся, відбулось запилення чи ні. Бо не всі варіанти вдалі і не завжди відбувається запилення. Тоді можна відірвати і викинути. Якщо ж коробочка зав'язалася, спостерігаємо далі. Як тільки ніжка починає трішечки і коробочка підсихати, я вдягаю конвертики, щоб насіння не висипалось, коли коробочка дозрівша лопне, тоді будуть втрати. Ось такі мої власні спостереження. Ось у нас запилена квіточка. Погано видно пилок, ну нічого. І на способах, як саме нанести пилок, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, задавайте питання, буду рада спілкуванню. До наступних зустрічей!